Реконструкція нижньої частини валу добігає кінця. Скульптуру з двома цапами, яку доставили у Чернігів 29 червня, вже встановили. І тепер фонтан чекає на офіційне відкриття. Ми, коли зустрічаємо гостей, ми розповідаємо, наскільки місто унікальне, цікаве, оригінальне. І от такі речі, саме такі, це вони додають отих родзинок, фішечок, які якраз і подобаються туристів. Скульптуру виготовило художнє об'єднання «Ікона стилю» у Харкові. Експозиція зроблена з міді і важить близько 200 кілограмів. Водограй відтворений з історичної пам'ятки, яка існувала колись у Чернігові. Фонтан єдиної поваги земляку, письменнику Михайлу Коцюбинському, на честь якого і було офіційно названо парк, що розташований у нижній частині валу. Першопочатково це була просто чаша фонтана без нічого. А після Другої світової війни було створено таку от собі композицію, яка показувала двох козликів, двох цапків, які бодаються на дощечці, що ілюструє казочку Михайла Коцюбинського. Ну, уже в радянський час Михайло Коцюбинський був, ну, якби культивувався його культ як відомого, скажімо так, письменника-революціонера, і от тому і встановили якраз таку от скульптурну композицію. З одного боку було відтворено фонтан начебто в історичній формі, але з сучасних матеріалів, більш довговічний і, ну, скажімо так, осучаснений. Рішення про відновлення фонтану саме у такому вигляді при обговоренні проєкту реконструкції прийнято за пропозицією громадськості у 2018 році.